рятувальники постійно при роботі, постійно виносять щось, рухаються. Не звертають увагу на складнощі, постійно працюють цілий день з ранку до вечора. Співробітники аварійно-рятувальної частини з міста Суми або самостійно вносять ті речі, які всіліли з верхних поверхів, і це бачите з допомогою спецтехніки. Або ж в супроводі. Рятувальники, люди можуть зайти в ті квартири, в які заходити відносно безпечно. Ну, без них ніяк би не справилися. Ну, це неможливо просто. Не знаю, як вони витримують, люди із заліза майже.